Всім привіт, друзі! З вами знову YouTube-канал «Лавка задоволень». Я Олександр Маник. І сьогоднішній ролик я хочу почати з мого друга Сашка. Сашка Амелін. Ви його бачите в кожному ролику. Він став моїм другом під час цієї війни. І показав себе як справжній патріот та свята героїчна людина. Тому я хочу, щоб ви спочатку цього ролика подивилися його реакцію на свій портрет. Здрасте. Добрий день. Саня, за те, що ти хороший чоловік і всю війну зі мною пліч-о-пліч, це тобі нарисовано простим карандашом. Супер. Спасибо, Костя, спасибо. Ну как, похож? Ну да, такой, ну... Ну, Шан Перешапа, посмотри. Узнаваем, есть да. Есть сходство? А кто это рисовал? Да я это по ночам рисую. А, вот оно что. Да, ты ж не знал всех твоих талантов. Да, я все время сонный. Спасибо. Друзья, всем привет. Сегодняшний ранок. Я веду трансляцию из города Изюм, Харьковская область. Кто хочет відчути якісь неймовірні жахливі почуття або побачити, що таке руський мир, той може відвідати це місце і просто подивитися, що тут коїться. Я думаю, всі ви бачите зараз за моєю спиною центр міста, де все, буквально все відчуло, що таке руський мир. Розрушені дома, розрушені магазини, життя повертається, люди вже ходять, але бачите, навіть мангал димиться, а ззаді цього мангалу все в точках, все в наслідках пострілів. Самий центр, і я вам зараз покажу передню камеру, тут просто жах. Да. А ти залишила, жінка принесла, я говорю, ну куди, один? Я думаю, ну візьму, думаю, може когось зустріну і комусь передам. Я понял. Я зараз, дякую вам, я зараз їду на Бахмут і я військовим передам. Може комусь, хто це понадобиться. Дякую вам, дивіться. Дякую, давайте, дякую. Я стою зараз трошки в шоці. Ви це бачили? Ви це бачили в прямому ефірі? Я включив камеру. Я просто в шоці. Саша, іду. Зламав вам знову ручку. Іду зараз по вулиці, знімаю таке відео, обзор. Підходить жіночка і каже, кричить мені, я отак йшов тут по дорозі. Кричить мені, молодий чоловік, я воспрял духом сразу. Да, воспрял духом, думал знайомиться. Вот. А вона дає мені теплі носки і каже, будь ласка, від щирого серця. Я говорю, я не військовий, я зараз їду на Бахмут і якщо ви хочете, я передам хлопцям. Вона каже, те не треба знімати, передайте, будьте здорові, стільки побажала мені. Коротше, хлопці, це Україна. Це Ізюм, а Ізюм це Україна. А Ізюм це Україна. Хотів показати декілька вулиць, але тут треба бачити все місто. Я думаю, що на обратному шляху ми зупинимось з Олександром. До речі, ми знову разом, знову веземо поміч нашим хлопцям, нашим ангелам-охоронцям. Тому зараз передам і покажу, як я їх вручу. Оце це круто взагалі. Я просто таке настроєння мені підняло. Я взагалі не знаю, що сказати, короче, в шокі. Отак от виглядять всі дороги Донецької області. Розстріляні автомобілі. Зірвані дороги. Перевернутая техника,
уничтоженные села. Животные бродят. Тут свежее взрывали, видишь, обезвреживали, видать. Вот так вот, друзья, выглядит Изюм. Тут просто жах. Таке відчуття, що просто стирають з лиця землі. І питання одне, навіщо ви приїхали в нашу країну? Я так розумію, це був один будинок, і ось його більше нема. Залишилось тільки спогади, як тут жили люди. Просто жах. Вот так вот выглядят дома. Здесь просто квартиры повыносило. Потом они еще и повыгорели. Детские площадки. Це відео я роблю ровно рік. Вчора був рік повномасштабного вторгнення фашистської Росії на мирну Україну. Вхід у під'їзд. Я чую, як біжить вода. Тривога. Тут... Знімаючи це відео і чуючи тривогу, це тут жутко, я вам должен сказати. Це просто аж бісить. Вона настільки громка, що аж нутрощі трясуться. Орки щось не донесли в унітаз. Це також було одне з... Один дом, і ось що від нього залишилось. А ми продовжуємо наш путь. Ми їдемо далі звільняти нашу країну від орків. Тому побачимо ще на YouTube-каналі «Лавка задоволень». Іду біля цих будинків. І заволала тривога, чули? Зараз от вона на все місто. І таке прямо ізмена, така, знаєте, у мене вдома її не так чути. Я хоча живу більш-менш в центрі, але то там динамік, то там динамік, а тут вона так близько, і так вона зараз як завила, аж внутрі все скукожилось. Поїхали далі. Всім доброго вечора. Тільки повернулися з Краматорськ, Ліман, Бахмут, і Олександр дав мені виспатись в авто. От, таким чином ще трошки залишилось сил на відвідування спортзалу. Хлопці наші тримаються, і дуже така у нас відбулася цікава розмова, що деякі воюють, деякі віддихають, так, відпочивають. І хлопці задали таке питання. Невже важко тим, хто сидить вдома і не має, припустимо, до можливості донатити на ЗСУ або на якісь збори, то просто людина щохвилини обновляє контент там в Фейсбуці, в Інстаграмі, і так в Тіктоку і так далі. Невже важко просто поділитися, репостнути яке-небудь прохання хлопців? А там не тільки про збори і не тільки про
якісь донати. Там є, наприклад, просто потребується маляр там для покраски, або потребується на одну ноч знайти ночліг, там, припустимо, в тому же Краматорську і так далі. Тому, будь ласка, якщо ви бачите у Фейсбуці, якщо ви бачите у Тіктоці, якщо ви бачите в Інстаграмі будь-які прохання з чим би то не було від наших військових, просто зробіть репост. Це велика справа, якщо у вас немає грошей робити якісь великі донати. Тому вам всім привіт з хлопців, які від ангелів-охоронців, які боронять нашу країну. В мене є мій телеграм-канал, де я виставляю щоденно різноманітні антикварні речі, монети і тому подібне. І багато грошей з цього ви саме бачите, на що витрачаємо. А якщо ви хочете допомогти нам на паливо, будь ласка, банка Монобанку в описі під кожним відео. Слава Україні! Всіх вітаю з тим, що Україна з кожним днем стає все сильніше. Слава Україні!